Привет, народ! Снимаем разборку коробки ГАЗ-4301, если видно. Короче, вибивала втора, третя. Шукаємо причину. Причину вроді одну знайшли, але там ще не кінець, звісно. Там вроді подшипник бачу, первічний вроді накритий. Ну, побачимо результат, чи зробимо, чи не зробимо. Це умнічать хорошо. Як зробимо, покажемо далі. Що будемо робити зараз. Це поки вилетіла одна пружинка тут, де вона. Ось до. Тут, да? Ось до. Тут одна пружинка, пальчик вилетів. І там подшипник вроді з краю розсипався, побачив. Що вийде? Так вроді все на місці. Інтересно, звісно, самим. Ми не мастера. Ну, питаємося щось зробити. Надіюсь, що вийде. Так, коробка розібрана. І виходить, результат у нас такий. Тут це ось до, якщо видно. Це 4-5 у нас передача. Вона тут ціленька ось до. Не болтається, нічого, це взагалі хороше. Тут блочок фіксатора, це виходить. А тут було у нас 2-3. 2-3 тут було болталося, ось ця біда. Там ми розібрали, ось воно видно. Це ми розібрали. Розібрали і тут, і тут, і тут. Отакі ось, якщо видно, стоять. Як вони називаються, не знаю. Ну, коротше, одна зломана була кусочок. Це ми заказували тачі ось до токар у нас. Ось до одну зробила, виходить. Бо у нас кусочок зломаний був. Так, де той кусочок, я покажу. Ось до. Оцей кусочок у нас був зломаний. Ми його виточили, ось до такий токар нам зробив. Це зараз зберемо і надіємося, буде працювати. Пружинки поміняємо, все зберемо. Далі буде видно зараз. Потім будемо пробувати все. Так, в общем-то ми збираємо далі, зібрали почти коробку. Втору, третю ми зібрали блочок повністю. То показували, як було, як геть розібрано. Блочок. Ми його взяли, отут ось на цих закльопочках, це розбили, потім взяли, на місце вставили і заклепали. Все зібрали, це втору, третю, все зібрали і заклепали. Доволі непогано. Ті пружинки ми не могли знайти. Підібрали із зіловського фіксатора. Там вони трошки по-другому, ну, принцип той же самий роботи, і пружинки такі самі, як тут стояли. Тут у нас, звісно, штопорне кольцо. Отаке ось стояло, воно теж вже вибите, ми не могли. Ну, не буде держати, воно не держало, воно вперед було вискочено. Та я ось купив вчора, це зараз поставимо. І подшипник це ось сюди, зіловський теж підходить. І це ось далі будемо збирати. Зараз зберемо його. Це ось до сюди. 4-5 і встановимо. І там покаже в роботі вже, як воно буде все робити. Бо ми не сильні мастера, але таке. Самі собі завжди щось хімічне. Так, ну все.